Доброго вечора всім, хто дивиться телеканал «Сімон». Я Володимир Мазур, це програма «Насправді». І сьогодні у нас піде розмова про те, що відбувається в нашій країні, про вибори, про війну, про реформи, які є чи ні. Ну, власне, про це нам буде розповідати наш гість, якого я з задоволенням представляю, Володимир Філенко, народний депутат 4 скликань, не цього і не наступного, я так розумію. Так? Доброго так. вечора, Володимир Пилиповичу. Радий бачити вас у нас в студії. Ну, давайте спочатку про вибори ми обов'язково поговоримо. Буде цікава ваша точка зору стосовно того, що наразі відбувається ваша характеристика тієї передвиборчої гонки. А спочатку хотілося б про одну з головних подій тижня, про те, що президент підписав закон про люстрацію. Дуже там таке ставлення неоднозначне до тексту цього закону і до того, хто підпадає. Ваша думка про це? Ну, давно очікуваний закон, одна з ключових вимог Майдану, закон про люстрацію. Я, їдучи до вашої студії, теж з задоволенням дізнався з повідомлення прес-секретаря президента, що цей закон буде підписаний. Моя думка про закон, він не є досконалим. Але краще мати такий закон, ніж не мати жодного. Чому? Тому що коли влада, депутати під тиском вулиці і шин, вибачте, прийняли нарешті цей закон, а поки він не приймався, то люди почали люстрацію проводити самостійно. Пішли мусорні баки. Якщо я поважаю тих людей, які всі баки попали, то я точно їх не поважаю. Можливо, я б десь злорадно і сказав, так вам і треба, ви того заслужили. А я не хочу, щоб це відбувалося. Навіть з цими поганими людьми. Чому? Тому що це не демократично, це не по-європейськи. І це поза судом. Європа ніколи не прийме нас такими, якщо ми будемо демонструвати такі речі. Так можна докотитися до суда Лінча, як я вже говорив. І тому те, що влада з запізненням, Верховна Рада, прийняла цей закон, а президент його підписав, це добра новина. Очевидно, що закон цей треба буде покращити, в хорошому сенсі цього слова. Наскільки я знаю, там Венеціанська комісія то розглядала, то не розглядала цей закон. Можливо, європейці нам підкажуть, де там найбільш вузькі місця. Я сподіваюся, що він все-таки вступить в дію і він почне реалізовуватись на практиці. Очевидно, одним із завдань майбутнього парламенту, бо скоро матимемо нову Верховну Раду, якраз і буде цей закон вдосконалити, підвести його під європейські норми. Останнє. Закон про люстрацію прийнятий із запізненням. Я був депутатом ще першого скликання, коли була проголошена українська держава. І тоді треба було провести люстрацію влади, так як це зробили середньоєвропейські країни, центральноєвропейські, так як це зробили Прибалти. І очевидно, якби люстрація тоді ще була проведена вчасно, то ми б мали на сьогодні іншу державу. Можливо, ми б не мали такої влади олігархів, можливо, ми б не мали такого рівня корупції, злочинності. Можливо, ми б тоді не мали Межирігір'я з золотими батонами, і не було б потреби проводити майдани, захищаючи свої права і демократію. Тому це перший позитивний крок, це одна з небагатьох позитивних новин, про які ми можемо сьогодні говорити. Ще все ж таки про люстрацію хотілося б трохи поговорити. І питання номер один, яке виникло одразу у всіх, коли розглядався текст закону, коли приймався закон, це те, що, ну, я розумію чому, але те, що чомусь депутати не включили до списку тих осіб, які підлягають люстрації, власне, виборні посади, ну, тих самих депутатів. Я розумію, що тут так інстинкт спрацював певною мірою, але чи можна все ж таки зрушити, бо навіть і вибори розглядали як таку проміжну люстрацію, щоб викреслити, вичистити так владу від тих, хто, ну, себе там скомпрометував, був замішаний. Так розумію, пане Володимире. Ваше питання, воно дійсно неоднозначне. З одного боку, я чудово розумію, я був багато разів свідком, коли депутати не голосували за те, що стосувалося їх безпосередньо. Це притча у язицях, пільги депутатські не скасовували. Але з іншого боку, може бути і правом на істину та обставина, що найвища люстрація – це так званий Народний суд. А Народний суд – це вибори. От зараз ми в процесі виборчої кампанії, і люди мають унікальний шанс
тих самих депутатів, які не включили себе в люстраційний список, поправити. І моя би порада була тут така, і в принципі виборцям, і харків'янам, дуже уважно придивитись до тих людей, які тут кандидують. З моєї точки зору, ті, хто представляв попередню владу, а зараз знову йдуть. Правда, вони вже не партія регіонів, вони вже всі самовисуванці. Їм уже стидно назватися, що вони регіонали, вони, типу, там, за народ і самовисуванці. Ті, хто голосував, а практично всі, хто був у фракції партії регіонів, голосували за закони 16 січня диктаторські, які послужили юридичною, так би мовити, як... Господи, так говорити не можна, підставою для розстрілу людей, у них руки в крові. Друга обставина, ми знаємо, що мажоритарні округи, на жаль, закон не змінений. І загроза є в тому, що голоси виборців скуповуються через гречку, через пряму отримання гривень і так далі. То люди, ви маєте можливість проілюструвати цих депутатів. Я би радив тих, хто був у попередній Верховній Раді, я маю моральне право про це говорити, бо я сам не балотуюся. Краще їм дати відлюструвати їх і дати їм можливість займатися чим іншим, якщо вони не попадають під кримінальну відповідальність. А там, де вони попадають під кримінальну відповідальність, це вже завдання правоохоронних і судових органів. Угу. Ну, коли вже почали говорити про вибори, де треба, напевно, про це і продовжити, це ну, не перші позачергові вибори, це очевидь, але це перші вибори, які відбуваються в такій ситуації. В ситуації, коли частина території не підконтрольна Києву, київській владі, українській владі, коли відторгнений і окупований Крим, так, і виникає, власне, ну, у багатьох виникає питання, чи треба було от зараз все ж таки проводити ці вибори? Наскільки... Треба. Чому? Без сумніву треба, тому що у Верховній Раді попередній, я вже говорив про це, ми торкнулися під час розгляду питання про люстрацію, сиділа купа людей, які з одного боку здійснили злочин проти власного народу, а з іншого боку вони є гальмом на шляху проведення реформ. Ми ж бачили з вами, як тяжко ініціативи уряду, ініціативи президента проходили через Верховну Раду. Ми не маємо такої розкоші, ми не маємо такого часового терміну, щоб чекати, поки ця Верховна Рада з горем пополам допрацює. В умовах війни потрібні надзвичайно швидкі радикальні рішення. І тому я категорично підтримую рішення президента про дочасні парламентські вибори. Впевнений, що вони дадуть новий подих державі, новий подих українській політиці. Можна прогнозувати, що буде сформована більшість, яка буде підтримувати президента. Я думаю, що президент спільно з майбутньою більшістю сформує новий уряд. І ця команда буде діяти злагоджено, надзвичайно, я сподіваюся, у всякому випадку. Не буде втратено час на спікеріади. Я проходив, по 3 місяці ми обирали спікера Верховної Ради, Верховна Рада не працювала. По 1.5 місяці створювалися коаліції, ділилися посади, міністри, заступники, міністри, податкова, губернатори. І поки все ото між партіями не поділять, Верховна Рада знову не працює, відповідно, уряду немає. Діяти треба швидко, ефективно. І думаю, що це добрий шанс для того, щоб почати ті радикальні реформи, про які ми багато так говорили. Менше про них говорити треба. По великому рахунку всі знають, що треба робити. Так от, всі знають, і всі розуміють, не було політичної волі ні президента попереднього, ні Верховної Ради, ні уряду ці реформи здійснювати. Їм ці реформи були не потрібні. Вони жили добре. І ми з вами після Майдану, коли зайшли в Межигір'я, побачили там все, що бачили, побачили ці золоті батони. Коли ми побачили розкішні особняки, там, Пшонки, Азарових і інших, хто ховалися, навіть ті, хто не підтримував Майдан як такий, ну, багато наших земляків харків'ян. Ну, є таке слово, яке я не можу вжити в ефірі. Давайте є такий замінник, аналог, оторопіли, скажімо так, від того, що там вони побачили. Ясна річ, що головним завданням попередньої влади було таке. Дешева робоча сила, нещадна експлуатація громадян України, які працюють, арабська зарплата, арабські умови праці, особливо жахливі на Донбасі, на тому ж. Ну, скажімо так, Ахметов платив своїм шахтарям, металургам в 3 рази менше, ніж в Росії, і в 9 разів менше, ніж аналогічні професії отримують у Європі. А метал продавав по європейських цінах.
А звідси величезні статки, звідси мільярди. А якби ж воно залишалось хоч би тут і вкладалося знову в економіку, реінвестувалося, а все це вивозилось в офшори, виводилось на Кіпр. Вони заробляли тут, а жили в Європах. І це треба міняти. Я хочу сказати, що треба проводити і в економічному блоці, в принципі, знають всі. Вони не хотіли цього робити. Я впевнений, що президент, новопарламентська більшість, новий уряд будуть здійснювати європейські реформи. З великим трудом, людськими жертвами ми відстояли, на жаль, ціною небесної сотні, ціною сотень жертв, які ми кладемо сьогодні, ми відстояли європейський вибір. І нам треба проводити реформи по типу європейських. Не дослівно, не буквально, не повністю так, як у Польщі, не повністю так, як у Швейцарії. Ми в іншій ситуації, в інших умовах. Але калька, так би мовити, загальна дорожня карта європейська, вона є. А що ми, це? Я хотів спитати. Що це за карта? Ми маємо пристосувати, по-перше, наше законодавство до європейського. По-друге, ми маємо подолати корупцію. Найбільше зло, яке не дає працювати в Україні і приходити інвестиції, це корупція. Корупція найкраще додається особистим прикладом президента, прем'єра, міністрів, глав адміністрації, народних депутатів. З них приклад. Покарання має бути жорстким. Правила, процедури боротьби з корупцією європейські є. Ми їх можемо застосувати тут на практиці. Якби ми в мене запитали, я б сказав, що в Україну треба повернути право. Венеціанська комісія не випадково називається через право до демократії. В Україні має торжествувати право. І особлива увага, і такі пропозиції надані президенту, ми їх надамо у Верховній Раді. Вони значною мірою напрацьовані Харківською юридичною школою, що чиновник, який підозрюється у скоєнні злочину, корупційного діяння, має постати перед незалежним судом присяжних. І ці виносять вердикт, і в разі, якщо це підтверджено судом, то потім проводиться та ж сама люстрація, тільки вона це називається по-другому, заборона на професію, або ж заборона займати ті чи інші високі державні посади для конкретної людини. Для цього потрібно ключове, я ще раз хочу сказати, що робити в економіці, в політиці, в праві, по великому рахунку всі знають, це треба робити, для цього потрібна політична воля. Я сподіваюся, що нинішній президент, майбутня Верховна Рада, не захотять вляпатись черговий раз в історію, вони захотять в нього війти. Дорога для цього відкрита, підтримка населення велика є. Я сподіваюся, вона буде продемонстрована і під час парламентських виборів. Президент був обраний в першому турі з величезною довірою. Першою в історії, здається, у нас, так? Першою в історії, з величезною довірою. Тому довіра людей є. І ці реформи успішні можна проводити. Ті, хто каже, що реформи не можна проводити, бо йде війна, не праві. Війна дає погані ситуації, але це є унікальний шанс проводити швидко радикальні реформи. Тут потилицю чухати ніколи. Я хотів запитати, коли ми виторкалися теми корупції, про такий інститут, як антикорупційне бюро, здається, так воно називається. І це якась принципова позиція. Я не розумію, чому вона принципова і в чому гарантія того, що саме антикорупційне бюро не стане там якоюсь частиною корупційною. Абсолютно правильне питання. У нас дуже часто ми були свідками, що подібного роду контролюючі органи, якщо створювали, то це створювався один орган контролюючий, який контролює інші контролюючі органи, а фактично це було джерело перерозподілу влади, посади і потоку тих самих хабарів, які повсемісно збираються. Всі ж знають, що в силових структурах, само собою, в медицині, само собою, в кожному відомстві йде збір з малого, потім передається вище, і заносять там десь. Заносили, точніше, в найбільш високі кабінети. Та інколи ще й заносили. Тому антикорупційне бюро значною мірою, це ж ідея не нова, вона блокувалася так само парламентами, вона блокувалася президентами, бо не хотіли, щоб створювалося реальне бюро. Тут залежить від політичної волі того ж самого президента. Я думаю, вона в нього має бути. Парламентську підтримку він ближчим часом отримає. І ми з вами знаємо, я як людина, яка тут працювала під час виборчої кампанії Петра Олексійовича в Харкові, я був на зустрічах з ним. І на питання, коли йому казали, як подолати корупцію, він говорив, треба з себе починати. От я не буду давати прикладу нікому, повірте мені, це піде хвилею. Ну, буде унікальний шанс. Йому не вистачає точки опори на парламент і на уряд. Я сподіваюся, що такі точки він ближчим часом отримає в ході цієї
парламентської кампанії. Звичайно, після цього людський спрос до нього, до парламенту, до депутатів, до уряду, який вони спільно сформують, буде надзвичайно високий. І люди матимуть право сказати, ми вам дали довіру, повну довіру, і вимагати результатів. Це буде, але це буде з часом. А стосовно самої кампанії, ну ми різні бачили кампанії, і переважно популістські кампанії. От якщо аналізувати, скажімо, там програмні ті ж положення, які наразі не агітуючи ані за, ані проти, я маю на увазі тенденцію. От як би ви просто, ну як би ви назвали, яка ця кампанія? По-перше, ви саме на початку програми сказали, що вона не повторна тим, що ми ніколи не проводили кампанію в умовах війни, бо в нас війни не було. Ну це зрозуміло, так. Це по-друге, кампанія такі, що... швидка, вона фактично хід кампанії місяць, термін кампанії. По-третє, на жаль, не змінені правила виборчої кампанії. Я прихильник пропорційної виборчої системи, бо я знаю, що мажоритарні округи – це в кого є гроші, розні за речку, то і має шанс попасти в Верховну Раду. Це надзвичайно шкідливо для суспільства в цілому. Я впевнений, що вже аж наступний парламент точно буде обиратися за пропорційною системою. Кандидатів на всіх округах багато. Програми майже у всіх однакові. Всі обіцяють молочні ріки, кисені береги, всі обіцяють, що вони професіонали і все зроблять. Тому певні такі поради, які можна було б дати виборцям. Знов таки в рамках закону, звичайно, нас звичайно, просто не звинувати. Я не називатиму жодну політичну силу, жодного прізвища. Я тільки про принцип. Перше, пріоритетно я би радив людям все-таки придивлятись до тих кандидатів, які висунуті партіями, політичними силами. А це чому? Це відповідальність? Це означає, що інша відповідальність, і нехай з помилками зараз критикують списки практично всіх політичних партій, але повірте мені, ці списки набагато кращі, ніж були списки попередні. Я сам не балотуюся, мені там теж декого не все подобається, але на загал все-таки Майдан, Народний контроль зіграли роль, і списки значною мірою кращі. Ті, хто потрапив у партійні списки, пройшли ту чи іншу форму перевірки конкурентності, вже їх, так би мовити, партійні органи, партійні з'їзди вже якось сепарували і вибирали, умовно кажучи, кращих із кращих. Тому пункт перший, я би надавав перевагу тим, хто представляє політичні партії. І я би остерігався самовисуванців. Особливо тих самовисуванців, які ще вчора були в партії влади. Це перебіжчики, перефарбуванці, які дурять людей. І друге, я би дуже просив не брати подачки, які роздають. Або вже, якщо їх брати, то голосувати за іншого кандидата. От той, хто розносить зараз пайки, той, хто пропонує гроші, знайте, то негідник і вор, який крав до цього, який хоче вас обдурити або задешево купити і повернутися туди ж і красти далі. Ну, вони помиляються. Я впевнений, що там уже воровство так само буде закінчуватися. Та добре, я теж дивуюсь, коли ну, така практика процвітає, чому б не прийняти... Це знов-таки наївне питання, знаєш, що воно в повітря, але чому б не прийняти закон, який би забороняв таку практику взагалі роздачі будь-яких матеріальних цінностей, роботи при підтримці такого та це буде і так часом. Далі. І на це навіть закон не потрібен, такий закон є. Це називається підкуп виборців. Для цього мають спрацювати правоохоронні органи, прокурори і одного-двох зняти з реєстрації, а когось ще в тюрму посадити. І повірте мені, це перестане бути практикою. Ну, знов-таки ми повертаємося до того, що тут повинно панувати право, так, а не якісь там особи, так, які мають там не певні переваги. Не потрібен спеціальний закон. Сьогодні можна хапати за руку цих гречкосіїв, які сиплять гречку і заливають очі олією, там, і просроченими маслами, і згущенками. Але сьогодні є всі підстави. Зніміть десяток людей оцих роздавальників пайків з реєстрації, не дайте їм можливості балотуватися, і ця практика успішно закінчиться. Я дякую вам за нашу сьогоднішню зустріч, за дуже цікаву бесіду. Питань, звісно ж, дуже багато, але я так розумію, що буде у нас ще час їх наступного обговорити. Разу, дякую, що дивилися на сьогодні, на цьому все. Щасти вам.